Іноді вам може здатися, що ось у мене немає зараз дітей, а може не буде і в майбутньому. То навіщо перейматися проблемами освіти? Але ні. Освіта – це ваша проблема. Навіщо переживати, що рівень знань, який дають навіть приватні школи, зараз падає? Навіщо дбати ще й про це? Вон, понаражали батьки собі нащадків, то хай і дбають. І воно то так, але ні. Усе, що ви бачите зараз, це наслідки проблем в освіті. Бо ті всі ненавчені діти, які не вміють у причинно-наслідковий зв'язок і взагалі хоч у якийсь аналіз, прийдуть працювати у ваш офіс. І це вони від браку освіти та виховання гарчатимуть клієнтові, а ви втрачатимете прибутки. Оці ненавчені люди стануть вашими сусідами. Тими самими, які лагодитимуть труби опалення скотчем і канцелярським клеєм. Ці люди вийдуть поряд з вами до дороги і нехай жаліються над вами небеса. Ці ж люди стануть лікарями, які розказують про чіпи і лікування настоянкою верблюжого калу. Ці люди будуть голосувати. Так-так. Інших розумних вам не привезуть. На виборчі дільниці прийдуть ті, кого вчили, що сода лікує рак. І що країни іншої немає, ніж та, що під червоним стягом. Звідки у нас какая разниця? Теж із поганої освіти. Бо у нас в підручниках какая разниця? У нас в головах вчителів більшості какая разниця? У нас в телевізорі і на радіо така ж довбана какая разниця? Ви думаєте, вони виберуть собі і вам нормальні перспективи і майбутнє? Ні, проклятий буржуй! З відсутності освіти народжується відсутність відповідальності. Людина не прагне брати своє життя в свої руки. Ні, вона не може нічого взяти, бо в неї лапки. І ти такий смієшся над черговим убогим підручником з англійської, який більше схожий на альбом з помилками, і сам не розумієш, що це тебе. За твої ж гроші шиють у дурні. Бо потім діти, які вчилися за тими помилками, не стануть тобі гідною заміною в розбудові економіки. Вони не куплять у тебе бізнес і не розвиватимуть його. Ти сам доскону платитимеш їм субсидії і дотації. Можна запиляти мільйони мемів про знос математики, але потім Коля, який не зміг знайти невідоме врівняння за третій клас, прийде будувати тобі будинок. Інших не дано. Бо глупість множиться. Бо з дітей, які нічого не знають, виростають батьки і вчителі, які нічого не знають. Звідки ці всі антивакцинатори? Їх не принесли інопланетяни. Вони з глупства. Бо там, де немає чітких базових залізобетонних знань, які стоять на доказах і на науці, народжується віра. І не та, що в Бога, ні. Народжується віра в чудо. А люди, які вірять в чудо, вони не будуть розбиратися з премудростями інвестицій. Вони знайдуть чергове МММ чи B2B Jewelry з яскравою вивіскою і відповідальність за свою тупість, за свою невдачу покладуть на тебе. Люди, які вірять в чудо, вірять політику, який відверто, але чудесно їм бреше, в кіногероя, який так і не зміг вийти з ролі. Люди, які вірять в чудо, зачаровуються і розчаровуються, а платиш за них ти, розумнику. Тому я кажу, що інвестиції в освіту – це те, що потрібно не якійсь вчительці, не чужим дітям, це те, що потрібно тобі. Так, конкретно тобі. Якщо ти хочеш жити в суспільстві розумних людей, їздити дорогами поряд з мислячими громадянами, жити в будинку поряд з тими, хто не заперечує закони фізики. Аби змінити це, не обов'язково кидати все і йти в школу вчителем працювати. Кожен цінний на своєму місці. Важливо не бути байдужим, не стояти осторонь і підтримувати тих, хто бореться за дітей, за хороших педагогів, за школи вільні від брехні, корупції і лівацтва. Важливо вкладати свій розум, сили і всі можливості в майбутнє. Проєкт «Сокирою в освіту» стоїть на захисті цього майбутнього. Ми боремось за підручники з фактами, за здорових, незламаних дітей, за гідність хороших педагогів, за школи, яким є різниця.